Я думаю, що найважливіша зміна, яка відбулася, це є певний період там пауз в особистому спілкуванні. А я працюю викладачем в першу чергу, і те, що ми не маємо контакту особистісного в аудиторії, це виявилося достатньо великим шоком. А так, я думаю, що дуже багато перейшло в там в онлайн, в Zoom і так далі. Але я насправді по собі відчув, наскільки для мене особистісний контакт є важливий. Тому що навіть якщо ми включаємо там відео, в квадратики бачимо перед собою відео по Zoom, це все одно не є той живий контакт, де можна одне одному перебити, де можна одне одному там підняти руку, де ти бачиш по людських обличчях, яка є емоційні течії, і наскільки те, що ти хочеш довести як викладач студенту, наскільки воно справді сприймається. І це, мені здається, є величезна проблема, з якою ми поки що не дуже, ну, ми не маємо технологічного рішення, а якщо буде далі продовжуватися, а воно буде продовжуватися, якийсь більший наголос на змішане навчання, більше, власне, будемо використовувати онлайн і дистанційне, то нам треба буде якось придумати, як ми будемо збільшувати цей інтерактив, який на сьогоднішній день, на жаль, технологічно ще не передбачений. А отже, що найбільше змінилося в моїй діяльності, це відсутність особистісного контакту з аудиторією і зі студентами, яких я дуже люблю.